Італійська маремо-абруцька вівчарка – одна з найдавніших порід на землі. Це вкрай обережна тварина. Собака може не підійти до господаря, якщо поруч з ним стороння людина. Вона ні за що не з'їсть незнайому їжу з землі і не прийме частування з чужих рук. Більше того, навіть від господарів візьме з настороженістю, а той зовсім відмовиться від їжі в недозволений час. Вона також не стане приносити м'ячик або палицю дорослій людині. Інша справа, якщо дитина. Собака зрадь радістю розважить його таким заняттям. Взагалі, до дітей марема проявляє велику любов і терпіння, дозволяючи грати з собою і тискати.